Художник Вадим Пустильник пише картини 45 років. На виставці представив 27 робіт, виконаних акрилом та олією. На них зобразив миколаївські вулиці, подвір'я, провулки. Сам миколаївець, уроджений миколаївець. Це трохи так, як сказати, признання в любові до міста. Отаке. Тут, якщо от бачите, тут нема, ну, якщо є, то їх небагато таких от явно впізнаваних таких от куточків. Художник каже, надихає саме місто. Улюбленим місцем в Миколаєві вважає Варварівське місто. Я там виріс, народився на Тімбоді, а виріс я от біля моста. І все своє дитинство, особливо літо, проводив отам от прямо під мостом на отих от берегах. От берега моєго вже там нема. Там його срили, щось вистрелили, якийсь монстр, якийсь недострой. А це так ранить душу. На виставку завітали друзі та колеги художника. Юрій Гуменний ділиться враженнями про роботи Вадима Пустильника. В спілці художників є художники, які малюють місто. А тут я бачу таке якесь своє бачення міста, якісь фрагментальні такі роботи, які розкривають суть от міста Миколаєва. Ми іноді задумуємося, ну, коли бачиш вулицю, знаєш, що це Миколаївська вулиця і так далі, там архітектура своя. А тут фрагменти вулиць, які тобі говорять, що це Миколаїв. На творчій зустрічі виступали миколаївські поети Ольга Сквірська та Володимир Пучков. Читали вірші про місто. Вадим Пустильник – один із моїх любимих миколаївських художників. Ну и задание было стихи, где упоминается Николаев. У меня это будет зимний Николаев, но зима. Здесь чудо не снилось, а свет фонарей недобитых не красит в Карваевске желтые дворы и мосты. Стучи и откроют, но двери надежно закрыты. Пусты переулки ночные и души пусты. Пароходик уходит в закат, зарывается в волны закат, и вода золотою заваркой, заварваркой. Одноклассница, милый подросток, у завистливых глаз на виду, мы вели по тропиночке острой вороного коня в поводу. Тетяна Макаронова – поціновувачка творчості Вадима Пустильника. Народилася та живе у Миколаєві, каже, на полотнах – улюблені вулички міста. Найбільш от саме крайня з ряду картина з вулиці Фрунзе з морським вовком. Я часто бувала в даному місці. Там, ну, от, велике покохання моєго життя минулого. От як-то так трапилось, що, ну, часто там знаходилась. І перед очами був іменно цей дом. В експозиції «Миколаїв на межі часу» художник представив роботи 2016-2018 років. Виставка триватиме до кінця січня 2019 року. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.